Пішохідна зона чи важлива транспортна артерія Коломиї. Нині не вщухають суперечки щодо імовірного закриття для руху авто вулиці Валової. Підприємці, які працюють на цій території, проти такого рішення влади. А от мешканці – за. Всі разом зустрілися у Коломийській ратуші. Вулиця Валова в Коломиї частково перекрита уже 2 тижні. Тут влада запланувала провести капітальні ремонти мереж. Але роботам завадила несприятлива погода. Підприємці, які працюють на цій вулиці, незадоволені. Люди стверджують, їхній виторг зменшується. Тому вирішили зібратися і обговорити це питання. По-перше, вулицю вже 2 тижні, як умовно, в лапках ремонтують. Поставили блоки і нічого не відбувається, ніяких ремонтних робіт не відбувається. Та? В нас це, можна сказати, як подарунок на Миколая для підприємців. Тому що всі знають, що бізнес зараз не зовсім в найкращому стані. І підприємці переважно весь рік працюють фактично для того, щоб якийсь результат отримати. Та? Ну і фактично в кого 50, кого 80% потоку клієнтів пропало. Хто на автомобілі зараз їздить, то всі знають, що зараз добратися практично з одного кінця Коломиї центру в другий, то це є півгодини або й година. Мають свою думку і мешканці вулиці. Люди кажуть, тут часто деякі автівки стоять цілий день. Це власники магазинів під'їжджають і залишають свій транспорт, тому треба щось змінювати, переконані коломияни. Рух на вулиці відновити, якщо є можливість, якщо не робиться ніяка реконструкція центру міста, то, звичайно, нам потрібно, тому що під'їзду ніякого немає і люди у нас, як сказати, не мають культури поведінки, де ставить машини, нема стоянок, не вистачає і так далі. Я це все розумію прекрасно, бо я живу сама, не можу під'їхати до свого ні будинку, ні товар підвести під свій магазин. От. Але стоянку, щоб тут робити на цій вулиці, я категорично проти, тому що стоянка стоїть, все, люди так само не під'їжджають і теж немає ніякої торгівлі. Тому, якщо не буде реконструкція міста проводитися, центру, хай рух відновлять, як положено, як був до цього. А якщо якась реконструкція буде, тоді хай розумно це все рішать. Десь стоянки треба зробити кругом, щоб люди мали можливість, знали, що центр є пішохідний. Після дебатів на вулиці підприємці вирішують, треба йти до міського голови, адже це його ідея провести капітальний ремонт мереж і, ймовірно, потім зробити пішохідну зону. Сказано, зроблено. Вже у кабінеті мера люди висловлюють свої претензії, побажання та думки. Ми Чернівці, там теж є пішохідна зона, але там є вулиця, яка пересікається з пішохідною зоною, і вона є проїзна. Дуже багато підприємців, які від них надходження йдуть у бюджет міста, зараз ви просто їм перекрили кислород. І саме головне, що перед самими святами. І то, що у нас немає торгів, винувата зовсім не вулиця. То, що немає людей, чи спроможних купівлі, чи нас дуже забагато стало. Це перше. По-друге, у вас ДЦ, да? Наприклад. Ви під'їжджаєте, ставите машину вдоль нашої вулиці повністю. Мій магазин повністю перекритий. Вашими машинами, які стоять цілий день. Розумієте? Дайте сказати до кінця. Або так, якщо робиться реконструкція міста, я дуже згідна, тому що я в дуже багатьох містах, і центр дійсно завжди пішохідний. І це гарно, і це для туристів добре. Треба зробити так, щоб людям було зручно під'їжджати, ставити машини, щоб вони могли вийти спокійно і пройти. Звинувачення в тому, що через обмеження руху транспорту підприємці втрачають надходження, перебільшене, вважає Ігор Слюзар. Нині від зменшення кількості прибутків потерпають усі. Часи нелегкі і для великого, і малого бізнесу. А ось таке рішення принесе лише користь підприємцям, адже зараз влада серйозно працює над розвитком Коломиї як туристичної. І якщо кількість іноземців зросте в рази, то відповідно вони стануть потенційними покупцями і принесуть дохід нашим кафе, магазинам та іншим закладам. Єдине місто Коломиї, яка не має пішохідної зони. Якщо ми хочемо майбутнє в місті, в тому числі і ви, підприємці, здобути більше, ніж ви маєте сьогодні, ми маємо повернутися лицем до потоку туристів в наше місто. Ви зрозумієте, якщо ми не змоделюємо в місті справжню відпочинкову зону, не будуть приходити до нас люди і ви програєте. Ми перемогли в конкурсі перлини Східної Європи. Це 2 польських місця. І місто Львів, і Коломия зі сторони України. 400 тисяч вкладає Європа в наш маршрут. Ми намалювали маршрут, що вони, як приїжджають до Ірчана, вони мають пішки йти по Валовій, бо їх не цікавить писанка. Писанка – це є 1 година роботи туристичного маршруту в Коломиї. Розглядають архітектуру. Мало того, в мене є пропозиція розглянути варіант в майбутньому вулицю Театральну ще перекрити. Ми маємо привчитися, що в магазин, де не треба тяжке нести, прийти пішки. 5 хвилин, 7 хвилин. Але ви від того виграєте, якщо правила гри в Коломиї всюди буде однакові. Повірте, що виграєте, бо 100-метрівка, вона і в Африці 100-метрівка. Це є центральна частина міста, куди йде основний потік людей. І основні купці ваші не їздять на машинах.
Підприємці та міський голова дійшли до спільної думки. До 19 січня дорогу відкриють. Відразу після свят, як дозволить погода, розпочнеться ремонт каналізаційних мереж. А далі спільно на громадських слуханнях коломияни та влада вирішуватимуть, яким чином вгодити всім – і водіям, і пішоходам, і навіть туристам.